Жителі будинку Поціолковського вже більше тижня без газу. 4 серпня газівники перекрили їм трубу. З тих пір, кажуть, не живуть, а мучаться. Понаходили старі електричні плити, однокомфорочні, щоб хоч щось, якийсь чай зварити, чи що, чайник, як назло, згорів. Розумієте, і так от люди живуть, якщо це можна назвати життям. Пані Тетяні пощастило, вона із газом. 19-ту квартиру не чіпали, вона на іншому стояку. Каже, її особиста кухня вже 8-й день комунальна. Сусіди постійно приходять, хто зготувати їсти, а хто нагріти води. Жінка зізнається, гостини її не бентежать. Нітить людина, через яку все й почалося. Сусідка із 24-ї квартири. Переконує, жінка не сповна розуму. Человек не в адекватном состоянии, она может кричать ночью, дети пугаются, стучать по батареям, стучать в потолок. Все у нее тут негодники, одна она, культурный, воспитанный человек. Жінка додає, проблеми з психікою у сусідки розпочалися давно. Впевнена, її треба лікувати. За ней это давно наблюдается. Она детей в школу не пускала. Она приходила даже ко мне лично и говорила, что у меня такое, что я днем сплю, допустим, а ночью у меня наоборот бодрствование. Детей выводила на качелях, катала ночью. Со школы директор приходил, потому что она в школу детей не отпускала. До речі, у жінки троє дітей. Сусіди кажуть, до матері нащадки навідуються регулярно. А от із ними на контакт не йдуть. В сусідське становище ставати не збираються. Скільки телефонували дітям на протязі цих років? Реакції ніякої. Вони кажуть, що мама здорова, їм все рівно, що хочете, то робіть, і взагалі не чіпайте їм. Зважаючи на ситуацію, що склалася, телефонуємо доньці жінки, пані Інзі. Остання каже, у тому, що люди без газу більше тижня, проблеми не вбачає. Дуже правда, це трагічна ситуація. До цього жили стільки років, ніде нічого. Хтось хоч, я не знаю, що там сталося у вас. Пані Інга переконує, за будь-яких обставин вплинути на матір не може. І додає, раніше спроби робила, утім, на жаль, нічого не допомагає. Ну як її виправляти? А ще, каже, вона не опікун матері. Відтак остання може робити, що хоче. Я була її опікунова сюди, я можу на це зробити. А зараз прийти, вона мені там інтересна, що вона мені так само не відкриє двері. На очі розлюченим сусідам ані пані Інга, ані її брати так і не з'явилися. Жителі будинку кажуть, це не вперше. І додають, боротися із дивною сусідкою самотужки втомилися. Відтак у поміч собі викликали ледь не всі служби. Рятувальників, медиків, правоохоронців і газівників. Усі перейнялися проблемою городян і прибули на місце вже за кілька хвилин. Допомогти місцевим, щоправда, змогли не одразу. Пані Ліля, а так звати жінку, категорично відмовилась відчиняти двері. Лілічка, ну відкройте, Ліля. Пані Ліля, ви розумієте, що зараз МНСники будуть скривати вам двері? Скриваємо, хай скриваємо. Так навіщо ж воно вам треба? Зламають замка. Так скривали, так і зробимо. Підстав для того, аби потрапити до оселі таємничої сусідки, у рятувальників, щоправда, поки не було. Жінка дієздатна, помешкання – приватна власність. Газівники кажуть, за таких обставин під'їзд ще довго сидітиме без газу. Його не ввімкнуть, у них зв'язані руки. Адже блакитне паливо відключили не через те, що вона боргує, а через скаргу, яку на гарячу лінію надіслали самі ж постояльці дому. У ній вони просили обстежити систему, мовляв, сусідка не сповна розуму, мало що може статися. Газівники зреагували миттєво. Приїхали, перевірили, газ справді десь сочився. До квартири пані Ліля їх не пустила, тож блакитне паливо перекрили на стояку. Кажуть, інакше не можуть. Система несправна, а значить будинок у небезпеці. Для того, щоб попередити десь якийсь нещасний випадок при користуванні газом, нам необхідно попасти в квартиру. Якщо є витік газу, ймовірний вибух в будинку? Через те, щоб його попередити, на сьогоднішній день газове постачання не відновлюється. До того часу, поки не буде випробувано систему,
тобто на герметичність, і не будемо обстежено усунути всі недоліки. Зрештою, вихід із ситуації таки знайшли. До кінця дня газівникам довелось потрапити до оселі пані Лілії. Жителі написали звернення правоохоронцям. Ті задіяли рятувальників, котрі розчистили дорогу газівникам. Останні у 24-й квартирі газ вимкнули, а по стояку вімкнули. Люди кажуть, незважаючи на те, що ситуація вирішилась для них позитивно, спокій їм тільки сниться. Адже пані Ліля й надалі їхня сусідка, вплинути на яку, по суті, ніхто не в силах. Незважаючи на те, що жінка перебуває на обліку у психдиспансері, вона дієздатна, себто така ж, як і всі. Психіатри жартують, те, що ви не в нас, це не ваша заслуга, а наше недоопрацювання. Можливо, так воно і є. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».